Il y a un texte de Pismen et puis dès format de successives tendances, il y a beaucoup de читачів. Il y a un blog sur le site Book.info. Я отримую багато реакцій людей. І якби не вони, то можливо я би і не писав. Тобто це весь час є такий стимул. І коли десь із східних областей України, російськомовних, пише один читач, прочитав. Як інтересно. Ні, прочитав. Почти нічого не зрозумів, але як інтересно. Тобто він не зрозумів діалекту. Я думав, що вам прочитати. Прочитаю добре. Кажу вам наперед, поясню чому. Ну, того, хто я був диктором, розмовляю вас на радіо, перед мікрофоном. Тому в мене десь читання, можливо, близьке до того академізму, якого, на жаль, зараз немає. На радіо, коли ми чуємо діджеїв в ефірі з помагальною мовою і з примітивними образами, то це не та планка, на яку потрібно орієнтуватися. Я таки вибрав для вас сьогодні першу таку новелу, вона надрукована була в українському журналі, вона молодіжна, вона чиста. Вона така росина, чого треба нам сьогодні в нашому житті, де дуже багато різних проблем. Називається вона «Горнятко у траві». Туман повільно наповнював логовину зовсім близько, запосинілими від часу латами огорожі, верхою хатою долини та кривою яблуною в горішньому кутку з весільною смрічкою на верхівці, не знятою господарями з минулої осені, вже сухою і закрученими кінчатками гілок, але ще не засипаною галицею. Здавалось, коси висвілих паперових щічок обважніли від рахкової роси, замайріли в гуцулці, якби раптом озвалась струна на цимбалах чи скрипці, або дзенькнута рівна бубна. Але пташині голоси, захлинаючись шаленством пробудження днини, заповнили нотний стан між небом і землею, залишаючи просвітку ні для чого, окрім своїх форшлагів і репаризмів. Стіна лісу, насичена тим багатоголоссям, розчинялася в сироці лінивого тумана, робилася невагомою, готовою попливти кораблем із такутними вітрилами сверхового верховіття без вітру, від самого лише дотику до них зором чи думкою. Улога вона виднілась до носеві так, як бачив її в дитинстві, з улюбленого місця, сидячи на нижньому конарі яблуні, опираючись спиною на поранений стовбур. Дерево, вражене громовицею, відійшло, живинними напливами затягнуло розколину і взялося відтоді рясніти кисловатими плодами щороку, щедро з будь-якого поліття, випромінюючи материнську енергію, будною кромою, під її шатром мрії народжувалися самі особи. Летіли у вірське роздольне, легко і охоче. Донось не міг збагнути, як опинився на яблуні. Губився між тим, що пригадувалося, і що відбувалося ніби і тепер, в реальному часі. Ритуальне деревце з чечками підкарбувало рушником весільний дружба вже кинув униз. Шматки розламаного калача від молодого і молодої, на щастя, тому хто їх упіймає, тобто те, що було минуло. І він сидить на конарі вже не хлопчиком, а повільно. Спроби розібратися в часі і подіях заважало бажання пірнути у сироватку в улоговині, що відокремлювала лісове громаді від землі, попри закони тяжіння, та й на того видива притягувала до себе магнетично, і треба було вхопитись за щось, аби не впасти. Донусь провів рукою позаду себе, намачуючи стовбур
але там нічого не було. І не було нічого далі і далі. Вони тягнули руку, втрачаючи, вже не пручаючись, балансуючи руками і ногами, пірнув у прохолодну вологість бездонної порожнечі. Податлива колюча хвоя прийняла його м'яко, обережно опустила на землю. Замок стало тихо, аж все дзвеніло в вухах. Косий промінь прорізав мряку, що застомініла в нього, як дим після вибуху, освітив патьоки смоли на могутніх тілах дерев, соковитий мох, струнку геометрію пахолоді, грибний лісовий дух, і з призмахом прілого листя на повні груди стало чутно, як пульсує кров. Ой, кає серце. Донось оперся на лікті, озирнувся і побачив неподалік, лежачи кожна біля свого пенька, три рівненькі, як тремпіти смерек. Удруге збагнув, що неймовірно відбувається з ним не колись, а тепер і тут, адже смереки цієї зими рубав він. Упізнавши три тремпіти поруч, четверту знайшов очима трохи далі, там, де вона і мала лежати. Твоя робота. Почув раптом дівочий, може дитячий голос так чітко, що сказане чулося, як якої навіть було мовлене пошук. Моя, відповів механічно, не відаючи кому. Хтось ухопив калач із яблуні кавалком щастя, а хтось шукує його там, де сховав гріх. Не гріх, мовив думався. Коли рубав, цьокнув сокирку в хрестик на колі, помолився, благослови Господи, на сьогоднішню днему, аби смерека чула, бо то живе. А де? На цих трьох лишив вершечки зелені, метрів 2-3. Соки витягнути, так діду вчив. Він ліс склав я в черем, що вклав хати, знав все добре на дереві. Зелене має витягнути мокре, аби деревина затверділа. Але кому я це кажу? Кажи, так цікаво. А ти чиє? Чи може чиє? Я була ще дитиною, коли за тобою тільки бігали. Вибирав довго. То правда? Тепер маєш молодечку? Маю. Про хату мрієш? А є? Для нас обох, але спочатку для неї. Я все для неї зроблю. Я чекав її так, як ти кажеш, довго. Тепер маю робити все, як все належить, одне за одним коротком. Хату треба зачинати у повний місяць, але наперед порадитися з дідами, що знають, як і коли. Камінь на фундамент розуму з потоку не футурувати, я моцний, витримав. Теплиті у берегах не годиться. Піскувати, щоб робота не хаменіла спочатку зразу на пляс дерева, а не камінь. Лиш би вона цього хотіла там, де я хочу. Де? На царі. Акурат біля старої дідівської. Вона щось так гейка не дуже мовчить, бо треба буде вже ту жити у горбах, ніде інше. А там добрий прихід, без перелету. Звірина там немає стежок. Нікому хата не буде заважити. Треба лише перевірити п'ятеро горщів, налити водички більше половини, накрити кожне горщі грінку хліба, ввечері покласти їх на вугли, де має бути хат. А на другий день підняти грінку і дивитися, скільки води у горщі, чи не стало менше, чи хліб не поїданий, чи горщі не перевернулися. Їх додавалося водички, а воно не зменшилося, то дуже добре. А якщо щось таке все стало, то посунути горщета на 2-3 метри до сходу сонця. Я вже посув їх випав. Буду косити царину останній раз. Дома замок. Погладив поверні до кору. Я тут почув десь. Зліву, чи справу, чи спереду, чи ззаду. Поверні. Так.
Любо, це чути? Хочеш мене зробити дурним, що говорить сам до себе? Але ти ж мене чуєш. Я тут сиджу. На цих трьох смеретах вершечки зелені, а на тій четвертій, що далі від тебе, вершечка немає, з обох боків укірта. Та дерево має двоє сердець і рідке політі. Дивися на пень, там витко. Воно не годиться. Два серця мають бути в хаті, а не в стінах, стелі чи підлозі. Але що я тобі це говорю? Чи заслаб на голову, щоб лькочу в логові сам по себе? За тими його словами промінь згас, що залишилося від нього прямокутнику, перехрещеному хрестовиною, дому себе здалося, що то ніби віконна рама. Він піднявся, маючи намір підійти ближче, і відчув, що сидить на чомусь м'якому, мусно рукою позад себе, як тоді на яблуні. Тепер щось тепле і ніжне відчув дотиком. Повернув голову і побачив, що торкнувся рукою Борис. Вона спала, як дитя, прикривши очі довгими віями. Пасмо волосся облягало високе білісне чоло, покрив вибиту дугу тонкої чорної брови. Моя молодичка, прошепотів Денусь, тихий, нахилився, і вдихаючи бентежний аромат волосся, торкнувся у ванне місце, де під ним ховався кіч крови. Потім одягнувся, прочитав перед образами Отче наш, попросив дни без дощу, вийшов на ґан, з-під піддерща зняв косу, мацнув пальцями ледь відчутну глибинку, вздовж леза, ретельно викликану, звершену, під цілкою в кінці добанки на грову прийомщині крижаної води, освіжив обличчя, ферхнувши так, що кінь під навісом переступив з ноги на ногу, підперезався широким шкіряним чересом, спадком від діда до караш і наповнив срібним звучанням дерев'яну кушку більше половини. Шерихатий язик бруса пірнув у неї, справно поглинаючи вологу, віщуючи те, що ось-ось має відбутися на царині з захатою, де вже в жертовному очікуванні принишко стихне різнотрави. Прикріпивши косу, косацьку посудину до череса, розставив ноги міцними опорами, взявся за косу двома руками, як за кермо дідівський, дараби готовий рушити в зелену полі. Однак останньої миті зупинив себе, стомив держаху землю і дав волю брусові, наче пес із будки, той вискочив із кушки, кинувся жадібно облизувати жало коси з обох сторін, наляючи на внутрішню більше, на зовнішню менше, залишаючи на вістрі невидні магнетичні ворсинки. Думаю, сподавався скаженому язикові порції сталевої трапези, граючи пальцями на торці полотна, як музикант на добре освоєному інструменті, що дивиться не на струни чи клавіатуру, а дослуховується до видобутних звуків. Чи-чи-чи-чи. Коза озивалася ритмічним чигиканням, протяжним від п'ятки, коротшим і тоншим до носка, коли ж язик на найвищому регістрі хапнув косу закінчить, Донус спрямував його у кушку-будку і пішов у розкіз, варячи траву рівним покосом, аби потім у зворотному напрямку покласти у нього ще один і відтак долати царину вліво до городу, вправо до кривої яблуні